Призупинити будівництво спортбази на Перемозі 6. Таке рішення ухвалили депутати Дніпровської міськради. Плюс до того перевірять усі заклади, які розташовані в зелених зонах на набережні Дніпра. За це проголосували на сесії через численні обурення мешканців Перемоги. Сьогодні вони прийшли під стіни мерії, щоб висловити своє «ні» зведенню навпроти колишнього кінотеатру «Салют» спортивної бази для людей з інвалідністю. Детальніше Галина Ізмайлова розкаже. Перемога проти знищення дерев. З такими гаслами зібралися люди під стінами міськради. Біля їхніх будинків планують звести водноспортивну базу Всеукраїнського реабілітаційного спортцентру. Я хочу зберегти зелену зону. Я на пенсії. Гуляю кожен день, по 3-4 часа. Я клуб, я хожу на касу, я хожу по території, яку ми хочемо захистити. В даному випадку конкретно проти спілу 40-літніх сосен. Ми не проти, щоб в місті з'явився реабілітаційний центр. Але в даному випадку для цього не потрібно уничтожати зелену зону. Депутати міськради почули мешканців Перемоги 6 і проголосували за призупинення будівництва. Тепер забудовник до 19 грудня має провести громадські слухання. Якщо ж люди не підтримують зведення спортбази поблизу коси, роботи скасують, а договір оренди землі розірвуть. Окрім цього, депутати прийняли рішення перевірити усі заклади, які розташовані в зелених зонах на набережній Дніпра. Набережна, вона одна. Если мы будем наводить порядок на набережной, мы будем наводить его везде, и в том числе там, где вы присутствуете. Після свого емоційного виступу Борис Філатов оголосив перерву. До сесійної зали він повернувся, коли сесія вже завершувалася. Секретар міськради Олександр Санжара пояснив відсутність мера участю у конференції щодо опалювального сезону і розказав, як саме перевірятимуть заклади на набережній. Щодо підключення їх до води, щодо підключення до каналізації, щодо перевірки технічних умов, щодо перевірки декларацій, які були подані для того, щоб ввести в експлуатацію ці зелені зони. Це не означає, що всі зелені зони будуть очищені, але це означає, що ми будемо проводити величезну роботу по звільненню зелених зон, по перевірці тих підстав, на яких вони знаходяться на прибережних територіях. За словами Олександра Санжари, якщо люди не дозволять будувати на Перемозі 6, у міськраді проситимуть Національний комітет спорту інвалідів України шукати для зведення своєї бази інше місце. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».